Вони молоді, впевнені в собі та рішуче налаштовані. 48 юнаків Чернігівщини 24 квітня провели на строкову службу до лав Збройних сил України. 19-річний Максим Кочерга давно мріяв пов'язати своє життя з військовою службою, тож цього дня чекав з нетерпінням. Моя мрія збулась. Я хотів з самого дитинства пойти служити. Зараз у нас іде поки служба в підрозділенні ДСНА, а потім вже буду відправляти по воїнських частях. Шагати, марширувати, строєва підготовка, внутрішні пробіжечка, ну все це буде. Все потягнемо непосильним трудом. До армії Максима прийшли проводжати його рідні. Батько молодого солдата також служив, тож дав сину декілька порад. Більше слухати, менше говорити, виконувати всі накази і бути гідною людиною. 100% упорається, упевнений, хлопець підготовлений, так що я думаю, все буде добре. З українськими піснями та танцями проводжали призовників на майданчику біля Катерининського храму. За традицією, перед відправкою на службу молодих солдатів благословив настоятель Катерининського храму отець Роман. Матері, хай пам'ятаю, що маленькі дітки, хлопчики, які ще недавно сиділи на колінах, дійшли до цього моменту, у який їм потрібно стати справжніми мужчинами, справжніми захисниками. Тож хай Боже благословення буде з вами. У подарунок призовники отримали молитовник воїна. Своє благословення висловили і матері хлопців, загиблих в антитерористичній операції. На вас покладений святий і дуже почесний обов'язок – захищати свою землю. Ми, батьки загиблих воїнів, щасливі за вас в тому, що ви будете володівати своїми спеціальностями військовими. Мужніти, ставати справжніми солдатами не під кулями і не в окопах, а на учебних, учбових своїх частинах. Помніть, ребята, одно, що звання у вас не солдат, у вас сьогоднішнього дня саме головне звання воїн. І не просто воїна, а воїн українського народу. В цій службі ви станете братьями. Помните о том, что надо друг другу притянуть прежде всего, не отвернуться друг от друга, а помогать друг другу, давать руку помощи, подставлять плечо. Хлопці, що відправились на строкову службу, до зони АТО не потраплять, зауважили військовослужбовці. Весняний призов стартував на початку квітня і триватиме до 31 травня. Строковій службі підлягають чоловіки від 20 до 27 років, які придатні за станом здоров'я. За ці дві неділі Чернігівської області і військового комісаріату Чернігівської області вже поставили 205 військовослужбовців до Збройних сил і до Національної гвардії. Ми вже виконали план призиву на 43%. Сьогодні ми продовжуємо і в основному ці команди уходять до сухопутних військ Збройних сил України. Діти подарували солдатам обереги, ляльки-мотанки, аби вони завжди були з хлопцями і оберігали їх від негод.